Новий Зеленський з офшорами і без Разумкова. Тиждень політичних потрясінь. Дмитра Разумкова відкликають з посади спікера. Серед претендентів на крісло голови Верховної Ради – Руслан Стефанчук. А хто займе місце віце-спікера? Та чи сформує Разумков свою політичну силу? І чи не перетвориться Україна на тоталітарну державу? Офшорний скандал. Офшор 95, у якому розслідувачі розкопали інформацію з мережі офшорів Pandora Papers, показав, що Володимир Зеленський, Сергій Шефір, Іван Баканов тримають кошти в офшорних компаніях. Ба більше, отримують гроші від Коломойського. То яка в Україні деолігархізація? Фейкова чи правдива? І чи понесуть покарання ключові герої офшорного скандалу? Усе найважливіше у четвер, 7 жовтня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.